Що ж, ми розпочинаємо інформаційний вечір на обласному телебаченні Галичина. І сьогодні будемо говорити про становлення і розвиток української трудової еміграції в громади в Італії. Будемо спілкуватися з нашими гостями. Це Петро Гаврилишин, історик, дослідник трудової еміграції в Італії. Вітаю вас. А також Ігор Лазоришин, співзасновник згромадження колишніх заробітчан в Італії, Пієта та журналіст. Вітаю вас. Добрий вечір. Отже, історія становлення української громади трудової еміграції в Італії, власне, це одна, рахується, із найбільш чисельних громад, так, якщо я не помиляюся. І коли це все розпочалося? Розпочалося це в середині 90-х років, такий вже більш-менш масовий виїзд. І, власне, еміграція до Італії триває досі. І, власне, вважається, орієнтовно 500 000 українців зараз знаходиться на території Італійської республіки. Найчисельніша наша громада на даний момент, це вважається, в Польщі, так, хоча там великою мірою є сезонна міграція. Також є значні громади в Італії, перепрошую, в Іспанії, в Португалії та Росії. Але, власне, специфіка Італії, що там ніколи не було такої української діаспори раніше, такої великої присутності, окрім греко-католицької церкви, так, адже пов'язані з Ватиканом. І, відповідно, це було таке, ну, свого роду щось нове для Італії, і українська, власне, присутність, українська така велика національна меншина в Італії зберігається і досі, і з нею вже хоч не хоч починають рахуватися. Власне, це трудова міграція. Найбільше це трудова міграція. Люди їдуть просто, аби заробити коштів. Вони там залишаються, яка частина повертається? Так, основна причина виїзду до Італії – це є покращення свого матеріального становища. І повертається не так багато, оскільки не покращується економічна ситуація в Україні. І вже зараз є таке нове цікаве явище, що якщо раніше туди їхали тільки заробити, і ті гроші відправляли в Україну, купляли квартири, робили ремонти, так, вкладали в освіту дітей. І того ми маємо такий бум будівництва, новобудов, так, адже є недовіра до банків, і люди, щоб зберегти ті кошти, вони вкладають в нерухомість. То зараз є тенденція, що така молодша генерація вже і купляє квартири в Італії, забирають дітей, чи, власне, повністю сім'я об'єднується, вже живе в Італії. Вони отримують громадянство і вже на офіційних умовах залишаються. Так, намагаються отримати громадянство, і, власне, видно, що вже частина бачить своє життя в Італії на довшій основі, і це дозволяє нам сказати про те, що в Італії буде українська діаспора. Власне, я нагадую, ми працюємо наживо, номер прямого ефіру ви бачите в себе на телеекранах. Пане Ігоре, власне, в яких регіонах Італії найбільше українців, так, вони згуртовуються? І чому саме Італія, ну, тобто, найбільше, на вашу думку, їдуть туди? Ну, сьогодні Петро сказав, що найбільша наша міграція трудова, звичайно, не в Італії. Але і Італія має свою специфіку. По-перше, це йде четверта хвиля, так звана четверта хвиля трудової міграції до української. І вона почалася давніше. Тепер вона має свою специфіку, вона відрізняється від того часу, коли там я був, і тепер зараз вона відрізняється. 10 років тому це було зовсім інша хвиля міграції, зовсім інша. Власне, якщо порівнювати, чим відрізнялося? Тепер люди, якщо їдуть туди, вони їдуть більш, скажімо так, безпечніше. Тепер документи вся для поїздки – це елементарно одержати, і людина туди їде. Коли ми їхали в цей час, це більшість їхала нелегально. Нелегально і без того, що навіть не знаючи, коли ще буде повернення. Тобто це був квиток в один бік. Ніто депортація. Як ніто депортація, 2500 євро йти в Італію. Так було. Я особисто також їхав нелегально туди. І повертався також нелегально. І перебував в Італії нелегально. Від першого до останнього дня. Чисто ця міграція інакша, але причини ті, що Петро говорить, як тоді були, так і тепер. Просто є основні причини, а є ще інші, які кожен час привносять ці причини. Власне, коли ви були, де найчастіше яку роботу виконують українці, які нелегально, це, напевно, чорна робота, так? Якщо легально люди приїхали, туди працевлаштовувалися. Ким найчастіше можна зустріти українця в Італії? Міграція до Італії – це жіноча. Це більшість – це жінки. Дівчата – жінки. І робота, відповідно, така, яка для жінок. Це догляд за хворими, старими людьми, це прибирання офісів, квартир. Це робота, яка не для чоловіків. Для будівництва, для чоловіків там дуже мало в Італії. Важко знайти роботу і дуже їх мало. Більшості це отака, як я кажу, це догляд за хворими, за старенькими людьми, прибирання в квартирах. Цю роботу виконували як ті, що нелегально, так і ті, що легально. Маю на увазі, що мали документи, ті, що не мали. Це така робота в Італії. Вона важка, тому що прибирання чи догляд за хворими людьми – це різні речі. Там є так зване фіссо, де людина прикована до хворої людини, вона денно і нічно, кожну хвилину вона в тій квартирі з цією хворою людиною. А часто меду там нема, звичайно. Власне, якщо говорити про громади, вже чи формуються певні діаспори, українські діаспори в Італії, як в Америці, там вже мають свої церкви, десь школи, тобто є цілі українські квартали, ми знаємо, так? Чи є щось схоже в Італії? Власне, дивіться, зараз називати українську спільноту в Італії діаспорою ще є зарано, так? Але якісь процеси відбуваються, тому що є вже українські школи суботньо-недільні, більше 25 шкіл є по території Італії. Зокрема, в Римі, в столиці, є дві такі школи. Одна при соборі Святої Софії Греко-католицької церкви, вона діє в суботу, і інша діє при одній з італійських шкіл, то неділя. Але якщо говорити про специфіку, власне, конкретно української громади в Італії, то визначну роль там відіграє Українська греко-католицька церква. І багато і громадських організацій, товариств, ті ж самі школи для дітей, де вони можуть навчитися вивчати українську мову, українську історію, українознавство, щоб, власне, зберегти свою ідентичність. Вони були при церквах, які виникали, власне, по таких найбільших містах Італії. І цьому також сприяло те, що Українська греко-католицька церква, вона є в унії з Римом, і багато українських студентів, семінаристів навчалося чи продовжувало навчання, власне, в Італії, у папських університетах Риму. І, відповідно, це давало можливість їх направляти, щоб утворювати такі церковні згромадження, власне, по всій території Італії. Тобто, як Рим, так і Неаполь, Болонія, Мілан, Генуя, Венеція та інші. І, зокрема, видатну роль в цьому на перших порах, і фактично таким, хто заклав основи, це був отець Василь Поточняк, нині, на жаль, покійний. Пан Ігор Лазоришин його особисто знав, і потрібно відзначити, що він провів колосальну в свій час організаційну роботу, і ті осередки, які були засновані ним в свій час ще на початку 2000-х, вони існують і досі, і активно функціонують. То все формується навколо церкви, я так розумію? Ну, на початках воно так формувалося. Цих осередків, як Петро, було не просто 2, 3 або 10, їх було до 80. Це не осередки в принципі, а це відкриття наших церков і початок формування греко-католицьких громад по всій Італії. Тому що церква не просто отець Василь, про якого згадав Петро, світлої пам'яті отець Василь Поточняк, церква мала свого і має апостольського візитатора українців, греко-католиків в Італії. Це призначається єпископ, який знаходиться от там в Святій Софії, на Віа Бочея, де Петро сказав, де оце такий осередок в Римі. Мають свого єпископа. Мають свого єпископа. А отець Василь був пасторальний координатор українців греко-католиків. Тобто приїжджали люди масово на заробітки, і вони потрібні були духовні послуги. І церква старалася надати ті духовні послуги. Тобто дати своїх священників, щоб могли відслужувати необхідні обряди і так далі. Власне, з якими труднощами стикаються заробітчани найчастіше? Ми зараз говоримо про Італію, тобто, якщо вони навіть офіційно, так, вони отримали пермесо, як це правильно називається? Дозвіл на проживання. Дозвіл на проживання. Чи вони мають, вони якось юридично захищені, ну, тобто, з цієї точки зору? Детальніше, мабуть. Дивіться, хочеться сказати, що я хочу підтримати вже точку зору пана Ігоря, що пролунало, що були різні етапи. Раніше все було набагато складніше. Коли людина в нелегальному статусі, то, відповідно, це все дуже складно, і починаючи від лікування, так і закінчуючи оплатою праці, так? Адже ти якби не існуєш в правовому полі. Зараз, в принципі, через інтернет, так, через, зрештою, той самий безвіз, так, через вже налагодження того, стабілізацію того українського життя в Італії, це вже набагато легше. Хоча потрібно сказати, що міграційна криза, яку пережив Європейський Союз, і, зокрема, Італійська республіка, яка, пам'ятаєте, 14-15 рік, це був такий міграційний стрес для Італії величезний. Півдня Італії. Зокрема, так, півдня Італії, коли з Північної Африки йшов такий вал, хвиля мігрантів, вони різко змінили свою імміграційну політику і припинили традиційні для них хвилі легалізації нелегальних мігрантів. І тому, власне, остання така потужна хвиля, яку пережили, мається на увазі легалізацію, яку пережили українські мігранти, це був 2012 рік. Тобто вони приїжджали нелегально, працювали кілька років, і потім італійське законодавство дозволяло їм легалізуватися, коли вони укладали договір з відповідним італійським працедавцем. І це так було хвиля за хвилею. А 2012 рік це була остання хвиля, і після того вже таких законів про масову легалізацію не було. Внаслідок цього зараз, згідно статистики, за 2018 рік в Італії проживає більше 260 тисяч українських мігрантів легально. Але, власне, 2 тижні тому я повернувся з Італійської республіки, проводив таке, скажімо, польове дослідження з півдня на північ, був в Римі, в Болонії, в інших містах. І, власне, мав розмову з послом України в Італійській республіці. І, власне, він сказав, що, на їхню думку, зараз в Італії проживає не менше 500 тисяч українців, а може навіть і більше. Тобто, внаслідок оцеї специфіки вже знову можна ствердити про те, що близько половини українців в Італії, вони знаходяться на нелегальному становищі. Власне, я знову ж таки повертаюся до свого питання з приводу захищеності і прав. Ті, хто вже отримали пермесо, вони мають такі ж права, вони захищені, можуть отримувати і медичні послуги, як італійці. А що робити тим, хто знаходиться нелегально? Тому що люди хворіють, як вони виживають в таких реаліях тоді? Дивіться, хто має пермесо, він має усі ті самі права, що і громадяни Італійської республіки, за винятком участі у виборах. Тобто вони не голосують на вибори за президента, до парламенту і так далі. Італійського. Тобто, в принципі, вони просто подовжують то пермесо і ходять на роботу і собі абсолютно спокійно живуть. Ті ж люди, які на нелегальному становищі, вони, відповідно, мають набагато обмеженіше поле для своєї діяльності. Але італійці все рівно їх беруть на роботу через те, що їм дешевше взяти там українську працівницю, там бадантку, яка буде доглядати за їхнім там перестарілим батьком чи матері. Вони сприймають нас як дешевшу робочу силу? І іноді просто це банально вигідніше фінансово. Тобто, щоб здати, наприклад, перепрошую, відправити свого там дідуся чи бабусю, наприклад, в притулок для старших людей, це буде набагато дорожче, ніж найняти українку і платити їй, скажімо, 1000 чи 1500 євро в місяць. Тобто вони однозначно зекономлять. Тобто це для них буде дешевше. Іноді утримання старшої людини, та ще й, наприклад, хворою, в будинку для перестарілих коштує досить великі суми. 3, 4, 5, 6 тисяч євро. І це для них багато. Щомісяця. Щомісяця. І, відповідно, банально, кажуть, прагматичний підхід, беремо українку, а якщо вона на нелегальному становищі, то це часто дозволяє їй ще менше платити, ніж коли вона легально. І, кажуть, працюють ринкові закони. Власне, я нагадую, ми працюємо наживо, долучатися до розмови можете і ви. Номер прямого ефіру ви бачите в себе на телеекранах. Що потрібно, щоб отримати це пермесо? Ну, тобто, який ряд документів, як це все відбувається? Потрібно, щоб наш, власне, українець чи українка знайшла італійського працедавця, який готові укласти з нею угоду. Це як офіційне оформлення, і він же тоді має сплачувати податки? Так, він потім починає за неї сплачувати податки, але мало того, адже вона, як виходить, що вона ж якби працювала нелегально, то часто буває, що цьому італійському працедавцю треба сплатити штраф за цю працівницю, бо він якби має підтвердити, що вона там працювала і приносить користь. Ну, як правило, це домовляється так, що цей штраф з своєї ж кишені платить наша українка, але, ну, але якби її сплачує, якби офіційно, то сплачує цей італійський працедавець. Але хочеться сказати, що зараз теж є трошки зміни, бо багато українців, там виїхало багато наших людей з хорошою освітою, з вищою освітою, чи середньої, спеціальної, і вони позакінчували курси. Я хочу, ми говоримо про той негативний такий досвід, так дуже багато заробітчан, і це болюча тема для України і для багатьох сімей, чиї родичі знаходяться там, заробляючи кошти. Є якісь позитивні приклади, що виїжджають там лікарі, ну, тобто не тільки лікарі, люди, які працюють і на високих по статусу роботах, тобто якісь позитивні приклади? Ну, дивіться, здається, 2001 рік біля квартири нашого посольства у Ватикані навіть не було українського прапора. Тобто, після того, як почалася така масова четверта хвиля, кожен з тих, хто поїхав, він перевіз в Італію Україну. Той на південь, той на північ, той в село, той в місто. Тобто, кожен з заробітчан став часткою України в Італії. Тобто, італійці почали розуміти, що Україна – це не Раша. Це почали ідентифікувати, як, тобто почали розуміти, що це інші народи, що це не одне і те ж саме. Та, Україна не Росія, але тим не менше люди приїжджають і шукають, готові працювати на тяжких роботах, тому що вони не можуть кращого життя знайти. Ну, це було так, звичайно. Зараз так само люди їдуть, тому що вони мають вибір. Люди мають просто вибір. От бачать, що в Польщі, в Чехії, Словаччині чи в Італії їм краще, і вони мають можливість поїхати і працювати, вони їдуть. Інша справа, що та хвиля, яка була на початках, як Петро казав, вона мала ще один бік – повернення. Туди їхали, не знаючи, коли повернуться, тому що їхали нелегально. Перепрошую, 2500 євро заплатити в один кінець – це гроші, великі гроші. І люди не знали, коли повернуться, їм треба було відпрацювати, то ще щось можливо заробити і так далі. Бо вони знали, що як вони повернуться, другий раз вони не зможуть поїхати так швидко, тому що змін не відбувається в італійському законодавстві, щоб вони сприяли так швиденько нашим їхати людям. Через то повернення було жахливим сюди. Це тут повернутися в сім'ю, в суспільство, це було дуже важко. Дуже важко. Оці процеси реінтеграції ніким не вивчені, ніким не досліджені, тому що це було вперше. Ніхто не знав, що з цим треба робити. Ні соціологи, ні медики. Хоча, звичайно, робили і ті, і інші намагання. Тобто все було вперше. Як тим людям, які повернулися звідти? Вони повернулися чужими і в чужі сім'ї, тому що їхні сім'ї також змінилися. Оце була біда, оце повернення. Навіть в маленьку цю лакуну, в свою сім'ю, це було важке повернення. Це оце країло сім'ї, родини повністю. Це велика проблема. Тепер, коли люди їдуть з документами офіційно, вони знають, що вони їдуть, наприклад, на 3 місяці. Через 3 місяці вони можуть повернутися, тому офіційно не переживають, що не будуть мати за що, чи не будуть мати документів. Це інша міграція. Але людина має вибір. Просто вона, як їде, вона повинна знати, як себе вести, як забезпечити своє життя, свою безпеку. Оце, про це треба говорити. І про це говорять. Я чув кілька передач цікавих. Наш Карітас Івано-Франківський застерігає, як себе вести. Медики про це б'ють на сполох, розказують. Соціологи говорять багато добрих речей. Як мінімізувати оті ризики, коли ти їдеш за кордон. Тому що їхати чи не їхати, ніхто не вирішить, крім сім'ї, крім родини, кожного осібно. Хочеться додати, що, в принципі, ця тема вже на даний момент досить незле вивчена, так? Хоча, звичайно, це процес, який триває, і його потрібно далі вивчати. І українська трудова еміграція в Італії була об'єктом мого дисертаційного дослідження, коли я був ще аспірантом кафедри всесвітньої історії Прикарпатського національного університету Стефаника. І вийшла книга. І, власне, хочу її показати, вона є в бібліотеках, її можна взяти, почитати. Я її виставив навіть PDF-версію в інтернеті. І усім, хто хоче якусь скласти уяву, і це свого роду теж може бути певний якоюсь мірою посібник, як достосуватися до чужого суспільства, то раджу прочитати. Перепрошую за нескромність. Власне, чому Італія? Чому ви вирішили досліджувати якраз трудову міграцію в Італію? Великою мірою тут зіграла роль своя особиста суб'єктивна заангажованість. Та місцевість, з якої я родом, а я є з СМТ Коропець, Монастирського району Тернопільської області, звідти дуже багато виїхало, власне, до Італії. Плюс теж в мене були родичі, які перебували в Італійській республіці і працювали, і переживали те все, що тут пише. І коли я був студентом-істориком, відповідно, я побачив, що про це ніхто не пише. І величезна кількість українців перебуває за кордоном, а ми про це ніхто не знає. Плюс родичі мені передавали газети, журнали, які там видаються. Зокрема, журнал «Досвітла», в якому друкувався теж в свій час і Ігор Лазоришин, українська газета в Італії. Тобто є вже засоби масової інформації українські в Італійській республіці. І я про це побачив. І я хотів писати щось нове, те, що до мене не писали. Я не хотів переписувати вже написане, так, 100 разів там писати про козаків, чи про ще щось. Я хотів щось нове внести, таким чином внести свій внесок, власне, в науку. І я почав, це була бакалаврська робота, яка переросла в магістерську, і потім кандидатська дисертація. Ще будучи студентом, я вже познайомився з паном Ігорем, з товариством Пієта, з паною Оксаною Пронюк. Ольга Шкляр. Ольга Шкляр і так далі. Власне, ви досліджуєте, так, і, мабуть, під час своїх досліджень ви якось спілкувалися із італійцями, тобто, яке ставлення італійців до України? Ви говорили те, що вже вони почали розрізняти, що Україна – це не Росія. Вони сприймають, знову ж таки, українців як робочу силу, чи все ж таки я хотіла почути про ті позитивні, так, якісь виїзди, які... Як сприймають українців? Чи це таке кліше? Даруйте, в нас є телефонний дзвінок, ми вас слухаємо. Алло, доброго вечора. Доброго вечора. Добрий вечір. Цікава тема, і хочеться спитатися з політичної точки зору. Чому Італія так підтримує Російську Федерацію, виступає за зняття санкцій, так любить того ж самого Путіна. Може, це схожість якихось політичних еліт російських і італійських. Чому і націоналісти італійські, і ліві партії трохи проросійсько налаштовані? Може, це просто наша держава не допрацьовувала? Що експерти скажуть? Бо цікаво просто це. Дякую. Хочеться сказати, що Італія має традиційно добрі міжнародні стосунки, власне, з Росією, ще починаючи з часів Радянського Союзу. Я нагадаю, що усіма нами добре знані автомобілі «Жигулі», так? Це, власне, є італійський «Фіат», так? І в Тольятті, так? Італійці будували цей завод і продали Радянському Союзу ці технології. І це було не лише тільки в автомобільній промисловості. Надзвичайно сильно в Італії розвинута русистика. Тобто вивчення російської мови, культури, і є потужні, власне, центри по, власне, університетах італійських. Також... Вивчають, російську мову вивчають, звичайно. Також надзвичайно сильно Росія фінансує, власне, свою таку культурну промоцію, так? Чому Україна не фінансує тоді свою промоцію? Питання грошей. Це потребує коштів. Наприклад, в Римі, і це є практика по всьому світу, це не тільки в Італії. В Римі, наприклад, існує дуже потужний російський центр науки і культури. І щоб ви мали уяву, туди приїжджають зірки такого світового рівня, туди приїжджають театральні трупи з Петербурга, з Москви, такі оперні співаки, з різних напрямів російської культури, яка часто є досить висока, ми це мусимо визнати. І туди вкидаються величезні кошти, тобто в піар, своє промування, те, що називається в політології soft power, політика м'якої сили, надзвичайно сильно розвинута. Тобто є курси російської мови, тобто всіляке сприяння для вивчення Росії італійцями. Я зрозуміла. Власне, яке ставлення італійців до українців? Тобто, чи українці, які там якось популяризують українську культуру, щось роблять? Дивіться, власне, виявилася така специфіка, що якщо українська держава слабо фінансує своє промування, так, то, наприклад, народними такими послами, народними дипломатами якраз виявилися оці заробітчани. І вони, власне, через особисті контакти, так, розповідаючи про Україну, про свою місцевість, вже італійці дізнавалися, так, про Україну. Також Помаранчева революція, так, 2004 рік, Євромайдан, 2013-2014 роки. Вони ще більше, тобто, вже сформували в італійців бачення України як чогось окремого. Заробітчани були тим рупором правдивої інформації? Так, тобто, заробітчани проводили маніфестації, вони збирали кошти, власне, на допомогу першому і другому Майдану. Зокрема, пан Ігор, він був учасником першого, власне, помаранчевих подій. Зокрема, він написав таку хроніку «Помаранчевий вітер» з Болонії, власне, на яку я посилався і використовую як джерело. Тобто, українці не були пасивними, і вони всіляко намагалися допомогти тим демократичним процесам, і зокрема, і коштами, так, і продуктами, і так далі. Тобто вони завжди вірили, що тут має стати краще і не потрібно забувати, всіляко якось сприяти тим таким державотворчим процесом. Тобто враження вже змінилося, так? Вже не просто сприймають Україну і українців як просто заробітчан. Тобто є якась позиція. Ментальність італійців така, що вони вирішують свої проблеми. Їм байдуже, так? От соціальні проблеми вони вирішують свої. Ну, наприклад, за рахунок українців. Їм треба доглядати за своїми батьками, старшими, за своїми хворими родичами. І вони використовують робочу силу з України. Якщо, наприклад, зголоситься хтось, хто буде ще за меншу ціну це робити, вони з задоволенням будуть усміхатися тим, хто буде робити за меншу ціну цю роботу. Хоча, звичайно, просвітницька робота величезна, але просто порівняйте. Українські церкви, про які ми казали, вони орендували приміщення в Італії в той час, коли створювалися. На той час Російська православна церква мала вже свої викуплені святині. Розумієте? Це велика різниця. Тобто це невеличкий проміжок часу для того, щоб мати такі результати відчутні, хоча вони, звичайно, є. Що ж, я вам дякую. Дякую за те, що прийшли до нас. Наш ефірний час добігає кінця. Нагадаю, ми спілкувалися про становлення і розвиток української трудової міграції та громади в Італії. Нашими гостями були Петро Гаврилишин, історик, дослідник трудової міграції в Італії. Дякую. А також Ігор Лазоришин, співзасновник згромадження колишніх заробітчан Італії, Пієта, журналіст. Ви не перемикайте, залишайтесь з нами. Скоро побачимося.